19 березня зима нагадала про себе, і знову місто засніжило. Але ненадовго. Наступного дня весна повернулася. Ну, а в квітні вже й зовсім розпогодилось. Зокрема, вчора відбулася толока на території нового замку, і про це ми розповімо вам уже у наступних кадрах. Такий собі невеличкий відеозвіт. Ну, а наразі раді вітати усіх на каналі. Хто ще не з нами, долучайтесь, обов'язково тисніть на дзвіночок, аби отримувати усі сповіщення з каналу. Отже, далі толока. Ну а сьогодні запрошуємо вас завітати до катівні старого замку Кам'янця Подільського. І у продовження запрошуємо вас до печер Тернопільщини. Цього разу це буде печера Вертепа, гіпсова, але чимало знає про Трипілля. Так, гіпс її об'єднує із печерою Кришталевою, але тут зовсім інша історія і не менш цікава. А наразі хочемо запросити вас до весняного лісу. Попри все, щоб там не було, у природи своє життя, своя історія, свій сценарій. І тут усе йде за своїм плином часу. Свої закони, свої правила. Ну що ж, друзі, дякуємо, як завжди, на фінал за те, що були разом із нами. Дякуємо вам за перегляд. Чекаємо комунікації із вами. Тож до нових приємних зустрічей. Побачимось.